Так, значить, сьогодні будемо досліджувати один з найпотужніших алгоритмів, який побудовував методом композиції, який зробив можливим цілі напрямки сучасної індустрії, зокрема це про обробку сигналів і все те, що коли ви бігаєте у вашу дотку на ваших відеокартах, то знаєте, це все взагалі тому, що математики вигадали швидке перетворення Фурьє. Яка задача перед нами стоїть? Є в нас два полінома, їх треба перемножити. Було таке? Було. Є у вас поліном А від X. Плюс А від X. Плюс А від X. Так. Є у вас поліном B від X. Бернард плюс B від X. Плюс Bn X степені. Нехай вони однакового степеня. Це знов таки. Слава за реалізації, не має значення для нас. Якщо ми їх перемножуємо, то що ми одержуємо? Ну, сумати. Поліном. Теж поліном. Перше, ми одержуємо поліном. Так, якого степеня? Бен. Ні. Ні, то вже 2. А, чому? Ми ж підмножаємо. То це буде C0, плюс C1X. Поліном вдвічі більшого степеня, його коефіцієнт обчислюється за формулою з гортка. Так, до вас. Буде сума і від 0 до К, а і на В з номером К мінус. Так. Це все ви повинні пам'ятати, що з минулого року. А може і поза до нас. Якщо пам'ять хороша. Угу. Яка складність обчислення добутку полінамів, якщо користуватись формулою згортка? У вас для того, щоб обчислити один коефіцієнт, скільки тут буде множення? К. К плюс 1. Тому що від 0 до К. Так, мало будемо казати, що це від К буде простіше. От, відповідно, щоб обчислити усі коефіцієнти, то буде 0, ну, 1 множення, 2 множення, 3 множення, 2 n плюс 1 множення. Це все треба додати між собою. Так, тобто у вас загальна складність. Хтось бастує. Вот хтось випав. В термінах t це буде просто n квадрат. Ну, інтуїтивно, вам треба кожну цифру, кожну цифру перемножити, так, відповідно. От. Тобто питання в тому, а чи не можна це якось швидше зробити? Виявляється, що можна, але якщо користуватись не представленням поліному у вигляді набору коефіцієнтів, а іншим представленням. Так, знов таки, мотоаналіз, інтерполяційна формула Лагранжа. Ну, це поліційна. Другий. Ну, основна теорема алгебри, все, та, у вас, якщо є поліном n-того степеня, то він однозначно відновлюється за значенням в n плюс 1 точці. Так? Пряма відновлюється в двох точках, парабола в трьох точках і так далі. Тобто, якщо ми будемо представляти поліном через набір певних точок, та значень поліному в цих точках. Ну, я наразі ось так напишу. Де m певне достатньо велике число. Так? О, ну, якщо у вас тут оце m більше за n, строго більше, то ви відновите поліном А однозначно. Формулу Лагранжа пам'ятаєте? Ну, там x, y, там. Ірраціональна функція.
числом по всіх, і від в нашому випадку одного до плюс 1. Добуток по всіх йод, які не дорівнюють і. Х, йод, вибачте. Ви ці не забили? А? Найці, якщо. Ну, ілі на ю. Ігрек і є, так. Інтерполяційна формула Лаграна. Треба знати. Відповідно, це буде поліном від х, якщо відкрити всі дужки. І степінь буде n, тому що ми множимо на всі, окрім одного. От. Ну, якщо він співпадає в одній середній точці з вашим поліномом, то вони співпадають просто, так? Згідно основної теореми алгебри. От, відповідно, якщо взяти поліном B, такий самий. А що ми зараз питаємося дивитися? Зараз побачиш. Беремо ті самі точки x, і, так? І значення поліному B в цих точках. Як мені подати поліном С? Розділюємо сум. Навіщо сум? Не треба суму. Чому буде дорівнювати значення поліному С в точці XI? А XI на BXI. Ну, оскільки С – це одностопуток полінометрів А і Б, то в точці XI треба просто перемножити відповідне значення поліномина. Так? Ну, це є сума А і Б. Звісно. Ну, я ж це не качав. Якщо у вас А і Б в такому вигляді, так. При цьому, якщо у вас кількість точок достатньо велика, то ви можете відновити поліном С, відновити поліном С після того, як зробите це перемноження. От. Яка складність множення полінометрів в такому представленні? N. Просто N. Але? Прикол в тому, що швидке прив'язування Фурьєра, щоб швидке прив'язати туди-туди? Та поки чекай, може нам ще цього достатньо буде. Переходимо просто в представлення полінометрів в лише в точках і працюємо там. Але, ну, виявляється, що ні. Чому ні? Ну, дивіться, ну, множення, то ми знизили складність. Ой, я навіть табличечку зараз можу зробити. Це у нас коефіцієнти, це у нас точки. От у нас множення полінометрів. Яка буде складність? Ну, як ми щойно встановили, для коефіцієнтів буде t від n квадрат, для точок буде t від n, так? Але дивіться, у вас, ну, якщо ви множите два поліноми, то точок потрібно щонайменше 2n плюс 1, так? А для просто полінометрів степені n їх було потрібно n плюс 1. Тобто перед тим, як робити множення, вам треба збільшити кількість точок, з яких ви знімаєте поліном, щоб потім однозначно відновити результат множення. Яка складність обчислення значення поліному в точці? Схема Горнера. Ну, схема Горнера працює. Давайте я це позначу як операція взяття поліному в точці xi. Якщо у вас поліном представлено коефіцієнтами, да, у вас є схема Горнера і складність буде ось така. Якщо поліном представлено точками, то треба взяти інтерполяційну формулу Лагранжа і підставити туди. Ну, навіть якщо обирати не таку дубову, ну, це дійсно дубова формула Лагранжа, вона просто каже, що таке можна робити. Її можна оптимізувати. Тобто там у вас буде у першому додатку лише один множник, у другому два, а у третьому три, воно буде просто коригувати обчислення згідно кожної нової точки. Але все одно, ну тут буде що? У вас буде t від n доданків,
На кожному додатку треба виконати тет-дивідендне множення. Бо ось це значення ви не можете передбачити. Знаменники можна обчислити заздалегідь. Y, ну, множити на знаменник, це все коефіцієнти, вони передобчислюються. А ось чисельник ви не передобчислите. Відповідно, маєте тете від n квадрат операції, щоб обчислити значення польового в точці. І це погоненько. Ну і взагалі кажучи, це представлення воно доволі неінтуїтивне. От. У вас усі поліноми повинні вчислюватись на заданому наборі точок. Якщо у вас є два поліноми представлені на різному наборі точок, то треба їх якось об'єднувати. От. Ну і базова операція обчислення значення поліному в якійсь іншій точці, окрім базової, перетворюється на жахіття. То було б добре, якщо б взяти поліном у коефіцієнтному представленні. А коли треба їх множити, то перекидати у точкове, там множити і перекидати зворотній бік. От. Але тут ми знову опираємося в обмеження схеми Горнера. Якщо у вас є n точок, то обчислення поліному, значення поліному в кожній з них, це буде ну, n помножити на тете від n операцію. Тобто тете від n квадрат. І уся ефективність цього множення буде нівелюватись тим, що у вас складність переходу. Вона суттєво більша, ніж ну, просто перемножити поліноми ну, згідно з формули згорки. От. Так от, вся суть швидкого перетворення Фур'є полягає в тому, що ми знаходимо такий набір базових точок, для якого ось цей перехід від коефіцієнтного представлення до точкового є суттєво швидше. За рахунок того, що це не буде n незалежних обчислювань поліному в кожній точці, а більшу частину цих обчислень можна поєднати. Ну, як це ми робили власне в схемі Горнера, коли ми не просто окремі, кожен степінь окремо обчислювали. Одні ті самі обчислення використовували потім декілька разів. От, ідея полягає, ну, воно на поверхні насправді лежить. Дивіться, якщо у вас є дві точки, плюс х0 і мінус х0, так симетричні відносно нуля. Що треба зробити, щоб обчислити значення поліномів в цих двох точках одразу? Ми бачимо, що у вас а від х0. Давайте вважати, що у вас х0 більше за 0. Значить, а від х0 це буде х0. Представлення коефіцієнтів? Ну, ми бажаємо переходити від коефіцієнтів до точок. Треба лише обрати правильні точки. Так? Бачимо А0 плюс А1 х0 плюс А2 х0 квадрат плюс А3 х0 в кубі. Ну, просто знаків ставимо. А, х0 в степені. Так? А в точці мінус х0. Ну, буде відповідно А0 мінус А1 х0 плюс А2 х0 квадрат мінус А3 х0 в кубі. Ну, тут буде мінус 1 в степені А, а R х0 в степені А. Тобто бачимо, що ці вирази в половині додатків співпадають. А інша половина додатків відрізняється лише знаком. То вам не треба обчислювати незалежно кожен вираз. Ми просто вводимо два допоміжні поліноми. Перший складається лише з парних коефіцієнтів. Другий складається лише з непарних коефіцієнтів. Степені цих поліномів не більш ніж половина степеня вихідного поліному. До вас. От. І ваш поліном А буде записано у вигляді. Це буде А0 від х квадрат плюс х А1 від х квадрат. Це всі парні коефіцієнти, так, в них парні степені.
Тут непарні коефіцієнти, непарні степені, ну, відповідно, 1х можна винести за точку того, що там відбувається. От. Відповідно, щоб обчислити значення політому А одразу в цих двох точках, то треба обчислити значення А0 у точці х0 квадрат, обчислити значення А1 у точці х0 квадрат і виконати ще одне додаткове множення. У вас тут буде А від х0. Це буде А0 від х0 квадрат плюс х0 на А1 від х0 квадрат. А А від мінус х0. Тут буде мінус х0 на А1 від х0 квадрат. От. Бачите, все добре. І якби ми писали це у вигляді співвідношення для складності, то ми б побачили, що в нас ще була така складність, а ви взяли дві задачі вдвічі меншої складності. 2 t ділене на t. 2 t ділене на t. Так. Ну і тут ще треба помножити x0 на певні вирази, так? А там не буде ще функція плюс fn? Ну от, в загальному випадку буде тет від d, так? Якщо просто дві точки, буде тет від одиниці, але в нас точок більше, зазвичай, так? От. Все добре, окрім одного. Ця формула не є рекурентна. Тому що на наступному кроці, ну дивіться, що ми зробили. Взяли набір базових точок, і так, щоб половина була додатня, а половина від'ємна. Тобто плюс-мінус х0. Так, плюс-мінус х1, плюс-мінус х2, плюс-мінус х3. Зменшили кількість обчислень. Для цього треба потім обчислювати ці половинені поліноми в точках квадрат-квадрат. Але ж це лише додатні числа. Їх не можна розполовинити так, щоб половина була додатня, а половина від'ємна. Не можна. От. Тому от ви виконуєте один крок. Ви зменшите складність вдвічі, зробите виграш у константну кількість разів, і все на цьому, начебто воно завершується. Тому що квадрати дійсних чисел завжди додатні, ви їх не можете половинити на додатні від'ємні. А можна ще раз повторити? Ну ще раз. Виграш у тебе полягає в тому, що ти базові точки розглядаєш як половина додатні, половина від'ємні. Ось. І тоді для ось цієї пари точок ти маєш виграш у обчисленнях. Тому що ти ось ці два обчислення, вони однакові в обох випадках. Тобто замість чотирьох незалежних обчислень робиш два. Маєш виграш. Так? Але щоб використовувати цей підхід ітеративно, в тебе для цього полінома які будуть точки? Х0 в квадраті, х1 в квадраті, х2 в квадраті, х3 в квадраті. Вони усі додатні. А підхід вимагає, щоб половина була додатня, а половина ті ж самі, але зі знаком мінус. На набір додатніх точок це неможливо. Неможливо? Ні. Неможливо. Ось. Якщо х це додатні числа. Додатні. Дійсно. Відповідно, що нам треба робити? Обчислювати значення поліному не в дійсних точках, а в комплексних. От в комплексних числах, якщо ви підносите щось до квадрату, воно запросто може стати від'ємним. І ось тут Леонід робить на паузу.